Марафон «Єдині новини» вже 142-й день повномасштабної війни відстежують його команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Вітаю. Серія вибухів пролунала в українських містах під час повітряної тривоги. Про них повідомляє місцева влада у Кременчуку на Полтавщині. Про прильоти пишуть і жителі Дніпра, і більше інформації у наступних випусках. Ну, а у Вінниці оговтується від вчорашнього ракетного удару. 23 людини загинули, серед яких троє дітей. Майже 200 постраждалих, понад 80 поранених нині в лікарнях, 8 і досі вважають зниклими безвісти. Такі наслідки дії країни-терористки після вчорашнього ракетного удару посеред містю Вінниці. О 10-й ранку російські війська випустили по місту 5 крилатих ракет «Калібр», 2 з них вдалося збити. У якому стані постраждалі та що пам'ятають про вчорашній пекельний ранок? В першому сюжеті випуску. Ці кадри з візочком загиблої трирічної дівчинки Лізи облетіли весь світ. Того ранку маленька разом із мамою була у логопеда. За 15 хвилин після відвідань лікаря вони опинилися в епіцентрі вибуху. Ліза загинула на місці, її мама Ірина нині у лікарні у тяжкому стані. Жінці вже зробили кілька операцій. Про смерть єдиної дитини, яка була сенсом її життя, Ірині і досі не сказали. Я не знаю, як Іра переживе це. Я не можу зараз це переживати, тому будемо ховати без неї. До лікарні приїхав і колишній чоловік Ірини, батько Лізи. Він допомагатиме з оформленням документів та церемонією поховання доньки. Артем теж тримався молодцом. Він зайшов в палату, потримав тільки її за ногу і сказав, що Ліза, все добре, тримайся, викарабкайся, ми тебе чекаємо, ми тебе всі любимо і ми за тебе всі переживаємо. У лікарнях нині залишаються понад 80 постраждалих, серед них і Денис. Під час ракетного удару він з товаришем саме зустрівся у кав'ярні. Буквально за кілька хвилин чоловіки відчули сильний вибух, а після нього – пекучий біль від влучання осколків. Міновибухові перепонки з двох сторон лопнули і куча осколків. Дуже глибокий осколок був у руці, він зайшов десь на 8 сантиметрів в лоб. Серед постраждалих четверо дітей, один з хлопчиків в критичному стані. Дві дівчини ближче до середньої ступені важкості, вони стабільні, прооперовані, але хлопчик залишається дуже важким. Там є важкі враження, в тому числі і опіки, і тому дитина залишається в критичному стані. Нині у Вінниці тривають пошуки тих, хто міг бути причетним до обстрілів. Контррозвідники продовжують проводити фільтраційні заходи, допити людей, які тут були присутні, які можуть щось знати і надати свідчення для слідства. Сьогодні у Вінниці оголошено день жалоби до місць ракетних ударів, де загинули 23 людини, з яких троє дітей. Люди несуть квіти та м'які іграшки. Катерина Марченко, Василь Кимчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Кілька годин тому під обстріл потрапив і Слов'янськ, що на Донеччині одна людина загинула, кількість поранених уточнюється. За даними місцевої влади, ворог обстріляв місто з РСЗВ, застосувавши касетні снаряди. Раніше російські окупанти ураганами обстріляли і Бахмут, влучили у ринок та житлові будинки. Попередньо шестеро поранених мешканців повідомляють у Донецькій обласній військовій адміністрації. У місті значні руйнування, пошкоджено будинки, згоріли магазини і чимало автівок. З пожежами борються рятувальники. Перебуваємо на місці події. Потужний удар стався по центру ринка, майже в центр біля зупинки громадського транспорту. Попередня інформація, що є постраждалі. Російські знаходяться на місці, допомагали вивозити поранених та зараз документують наслідки злочину. Також росіяни завдали чергового авіаракетного удару по Краматорську, розповів мер міста Олександр Гончаренко. За попередньою інформацією, минулося без жертв. На місці працюють вибухотехніки і рятувальники. Загалом, станом на ранок, очільник Донецької облвійськадміністрації Павло Кириленко повідомляє, що у Красногорівці від російських обстрілів загинула одна людина, ще одна поранена. А от черкаська громада на Донеччині через удари російської артилерії лишилась без світла, зв'язку та інтернету. Ще одна людина загинула від обстрілів у Світлодарській громаді і одну людину поранило. Окупанти продовжують атакувати і Луганщину. Сьогодні завдали ракетних та авіаударів по Верхньокам'янському і Білогорівці. Там значні руйнування цивільної інфраструктури, каже очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдар.
Росія – країна-терорист. Її війська продовжують знищувати освітні заклади у Харкові. Минулої ночі вкотре випустили по місту кілька ракет. Дві впали біля навчального закладу в Холодногірському районі. Ще одна потрощила школу в Індустріальному районі. Загиблих та постраждалих немає. Ось ця харківська школа частково зруйнована. Ракета впала на подвір'я навчального закладу. Пошкоджено кабінети на першому та другому поверхах школи. Мені лячно і мені шкода, що руйнують нашу будівлю і не тільки нашої школи, а й інших шкіл, і інших структур, так, які у нас в місті працюють, і парки, і все. У Холодногірському районі внаслідок влучання ракети біля навчального закладу розірвало трамвайні рейки. На місці слідчі поліції знайшли скалки, за якими ідентифікували. Російське військо обстрілює Харків із зенітно-ракетних комплексів С-300. Їх ворог примудряється переробляти та замість повітряних цілей гатить по наземне. Збройні сили України успішно відбили штурми російської армії на Слобожанському та Донецькому напрямках. Про це звітує Генштаб у вечірньому зведенні. Ствольною та реактивною артилерією ворог бив по Харкову, Руській, Лозовій, Золочеві та ще десятку населених пунктів на Слобожанському напрямку. Окупанти вже вкотре намагалися взяти під контроль Богородичне, що на Донеччині. І вкотре українські армійці успішно відбили цей наступ. Ворог активізував авіацію на Донецькому напрямку, завдав ударів по Верхньокам'янському, Покровському, Соледару та інших населених пунктах. Окупанти знову намагалися взяти під контроль ділянку дороги Бахмут-Лисичанськ. Українські воїни ці спроби успішно зупинили. Значними втратами для російських окупантів завершились спроби покращити тактичне становище по низці напрямків на Донеччині. Та під вогнем українських воїнів залишки ворожих сил змушені були відійти. Міністр соціальної політики України Марина Лазебна подала у відставку. Відповідна заява вже надійшла до Верховної Ради. Про це повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. Підстави, через які міністерка йде з посади, наразі невідомі. Марина Лазебна очолювала Міністерство соціальної політики від березня 2020 року. Українці не залишаться без субсидій. Попри війну, у цьому та прийдешньому роках пільги на комунальні послуги не скасовуватимуть. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Окрім того, на цей опалювальний сезон тарифи на комунальні послуги залишаться незмінними. Також він наголосив, упродовж останніх 4 місяців в уряді готуються до різних сценаріїв опалювального сезону. Підготовка включає 4 основні аспекти – достатню кількість запасів газу, вугілля, готовність енергогенеруючих підприємств та інфраструктури, а також підготовку до екстрених ситуацій. Зокрема, наразі в Україні є понад 11 мільярдів метрів кубічних блакитного палива. Наповнення сховищ цим ресурсом з Європи триває. Крім того, зараз в країні є майже 2 мільйони тонн вугілля, а це фактично удвічі більше за необхідну норму, запевнили в уряді. До слова, до початку опалювального сезону планують відремонтувати і зруйновані росіянами теплові електростанції. Наразі у середньому вже на третину виконані роботи з підготовки об'єктів теплопостачання, житлового фонду та об'єктів соціальної сфери до опалювального сезону. Виділено майже 300 мільйонів гривень на ремонти 3 ТЕЦ в Чернігові, Кременчузі, Охтирці. Уряд виділив 1,4 мільярда гривень на закупівлю резервного обладнання для регіонів, у яких можуть виникнути екстрені ситуації. Українська війна і європейські цінності у виставці, яка завтра відкривається у Пінчук-арт-центрі і працюватиме аж до жовтня. Власне, йдеться про одразу дві експозиції. Перша – це скорочена версія виставки про воєнні злочини Росії, яку Пінчук-арт-центр виставляв, зокрема, у Давосі та штаб-квартирі НАТО. Інша – вже більше про життя. Вона називається «Коли віра зрушує гори». Це твори 45 українських та закордонних митців і мисткинь, переважно із колекції Музею сучасного мистецтва у Бельгії. Привозити роботи до країн у стані війни великий ризик, та фламандська спільнота вдалася до нього, аби у страшні часи продемонструвати Україні свою підтримку. Оце нагадує нам Першу світову війну. Тоді на полях гинуло багато коней. Україна у стані війни водночас просто посеред Києва у Пінчук-арт-центрі експонують безцінні роботи наших та іноземних митців, де минуле дуже сильно перегукується із сучасним. Кінь бельгійської авторки Берлінди Дербрюкер – метафоричний образ, який піднімає тему насильства ще за Першою світовою. А ці люди, що ледь ворушаться від авторів романа «Химея» та Єрема Малащука, цілком могли бути пораненими уже під час нашої війни. Арт-директор Пінчук-арт-центр каже, вкрай важливо нині дати українцям і місце для роздумів, і надію на те, що жахи скінчаться.
Культура – це про виживання. Звісно, війна має бути виграна зброєю та військовими, але культура і мистецтво є настільки природними для української душі. Вона просто необхідна вам для виживання. Ми маємо бути тут, і ми повинні дозволити українцям думати, бачити щось, що пов'язане не лише із війною. 40 робіт закордонних митців відібрали з експозиції відомого бельгійського музею сучасного мистецтва «Мукха». Привезти їх в Україну – то великий ризик, адже хоч роботи застраховані, та не від воєнних загроз. Водночас фламандська спільнота вирішила, Європа має будь-що демонструвати нам свою підтримку. Іноді рішення треба ухвалювати негайно. Нас попросили допомагати, тож єдина правильна відповідь – як ми це можемо зробити? Ми обрали ті роботи, які можуть певною мірою стати ліками, надати більше свободи та сили. Це і нагадування про ідеали Майдану, за які Україна продовжує боротися у новій війні. Від кінця лютого Пінчук-арт-центр дуже багато працював, розповідаючи світові про нашу війну. На нинішній виставці фрагмент експозиції Російського дому воєнних злочинів у Давосі, представлений у партнерстві з Офісом президента України. Під час Всесвітнього економічного форуму виставку розмістили у колишньому російському домі, аби світ дізнався, яка ж вона справжня Росія. Згодом експозицію з моторошними світлинами показували у штаб-квартирі НАТО. У вересні представлять Європарламенту. Нині її можемо побачити і ми. Мистецтво давно вже вийшло за рамки картини в рамі на стіні, і це інструмент комунікації. Зазвичай європейський глядач шокований. Хоча в Києві ми зробили більш таку, якщо можна так сказати, легку виставку, легку добірку, тому що немає такої надобності тут, в Україні, показувати. Це всі можуть побачити в своїх телефонах. Також серед експонатів мапа, яку щомісяця оновлюють, на ній втрати України під час війни. Невдовзі після ретельної верифікації до неї додадуть нові страшні цифри. Та найбільше б'є по мізках ось цей експонат. У 8-хвилинному фільмі Олексія Сая 6400 робіт українських фотографів. Вони змонтовані під звук метронома та під записи перемовин російських солдатів із їхніми дружинами. Митець каже, 2 тижні працював над твором, аж поки не тьмарилося в голові. Війна дика, абсолютно безжальна, абсолютно безмістовна і тотальна. І вона всюди. Що це є дійсно геноцид, який залишиться в історії людства. У Пінчук-арт-центрі кажуть, світ лише нині пізнає українську культуру, хоча фактично це вона дала перемогти Майдану, та й те, що відбувається нині, тут вважають війною культур, адже мета Росії передусім знищити нашу ідентичність. Однак їй це не вдасться. Ольга Чайко, Володимир Коваленко, «Факти», ICTV, «Єдині новини». У Львові презентували виставку живопису та графіки маріупольського художника Павла Пономаренка. За 2 десятки картин митець створив у Львові вже після евакуації з Маріуполя. Чоловік каже, спершу, як і інші, сподівався, що все закінчиться швидко, але вже на початку березня зрозумів, що треба вибиратися з міста або загинути від бомбардування. Йому з дружиною та 3 неповнолітніми дітьми вдалося виїхати 15 березня завдяки небайдужим. Мені прийшлося родину ділити на 2 частини. Спочатку дружину з молодшими дітьми, потім вже сам зі старшою дочкою. Тобто ми їхали порознь. Ну, це було дуже складно. Всіх відразу не можна було. Ця виставка – це рефлексії на події, котрі сталися зі мною та з моєю родиною. Перша картина цієї серії під назвою «Від війни» зображує чоловіка, який перелазить паркан. Інші роботи мають такі ж лаконічні назви – «Війна», «Повітряна тривога», «Мій Маріуполь». Автор працює у жанрі кубізму. Мистецтвознавці стверджують, твори Пономаренка – це новий розвиток цього мистецького напрямку в Україні. Ця виставка – це показує і дух нескореної української нації. Це дуже важливо, дуже важливо. Це колосальний прорив. Зараз відкривається по-новому. Світ дізнається про Україну. Через ці трагічні події зараз проводиться дуже багато благодійних виставок. Одну зі своїх робіт Павло Пономаренко віддав на аукціон. Виручені гроші спрямують на допомогу українським дітям, які постраждали від війни.